Фальстарт. Доброго дня, шановні глядачі. Вітаємо вас в студії «Часу онлайн». І мені дуже приємно представляти мого сьогоднішнього гостя. Це автор та керівник музею становлення української нації Валерій Галан. Вітаю вас у студії. Доброго дня. А давайте поговоримо взагалі про ідею створення цього проєкту та чому це саме музей. Чому музей і чому ми його робили? Угу. Ну, по-перше, я на своєму віці маю досвід, дивився досвід своїх батьків і аналізував від появи Української соціалістичної республіки, як нам історію подавали, а потім почали аналізувати, як вони раніше подавали. І вияснилось, що наша нація, наш народ бачив всю історію через окуляри Москви, а до цього через окуляри Російської імперії, трохи Речі Посполитої, і свою історію ми бачили тільки таку, яку нам дозволяли бачити. Тобто викрили на дзеркало? Ну, не тільки. Нашу історію перекручували, її присвоювали собі, її знищували, замовчували. Тільки для одного, що багато хто із філософів і політиків говорив, що народ, який не має спільної історії, він не може називатися нацією і не має спільного майбутнього. І в цьому крилася сама суть, чому це робили. Щоб ми були розрізнені, щоб ми не знали, хто ми такі, як, звідки ми взялись, як ми розвивалися. І саме головне, не могли брати оті уроки із історії, щоб потім не повторювати помилок, або продовжувати ті переможні такі свої діяльність, яку робили наші пращури. От для цього нас знищували. А ми вирішили показати на даний момент, як тільки є, наскільки можливо показати історію правдиву. Тому що за останніх 28, навіть 30 років наші вчені з українців мали доступ до архівів в багатьох країнах світу. І вони багато чого вже звідти позабирали, підняли свої архіви, досліджували. І є дуже багато таких вже робіт наукових, і захищені дисертації, і багато написали монографій, книг, сценарій, фільми зняли. Але, на жаль, цієї інформації для загалу мало. Вона більш ходить, знаєте, по горизонталі між тими верствами населення, де це розбирають, і навколо них. А якщо ми вирішили, якщо зробити такий музей, то ми можемо показати великому загалу українців та й нашим сусідам, хто ми такі, звідки ми. От тому це була така ідея. Але це саме музей, так? Музею. Саме музею. Так, а мета та цінності, які, от що ви хочете донести до глядача, до відвідувача? Так, якраз, дивіться, у нас, я так думаю, що не багато таких музеїв, як у нас є, які мають свою ідеологію. Ідеологія у нас построєна таким, має свої цілі. От ціль основна – це об'єднання українців навколо своєї історії. А друге – це зняття з себе вуалі невдахи та клейма. Вуалі невдахи і клейма теж невдахи, а другого сорту. Меншовартості. Меншовартості. Такого, так, комплексу цього, так? На жаль, у нас цим синдромом як заражені, інфіковані дуже багато українців. І якщо тільки ми побачимо то, що навіть у нас є 6 епох, 25 експозицій, це як 25 окремих музеїв, які показують за 1600 років послідовну в хронології всю історію, але на позитивному, такому на позитиві і на переможних сторінках нашої історії. І це якраз показує, наскільки наша нація велика, наскільки у нас є здобутків і так далі. І якщо тільки людина це побачить, то вона тоді починає задумуватися і переосмислювати, хто ми такі, звідки і як ми себе маємо вести. І якраз знімає себе ту вуаль. Але в цій цілі у нас є ідеологія. Ідеологія заложена в кожній експозиції. В кожній 25 експозиції заложено 4 таких ідеологічних моменти. Перша – це ідентифікація нації, звідки ми взялись, хто ми такі, хто навколо нас розвивався, як ми розвивалися. Друга – це є свобода і боротьба за незалежність на всіх етапах розвитку нашої нації і тих народів, які стали фундаментом нашої нації. Ми не можемо назвати, що там Русь, там були українці, але це ті пращури, звідки ми появилися. Третя – це є українці-розбудовники та їх пращури, розбудовники європейської та світової цивілізації.
Ми показуємо дуже багато таких моментів, де наші предки були набагато вищі в розвитку, і вони способствували розвитку якраз інших держав і територій. І четверте – це шляхетність, мужність, толерантність, милосердя, що притаманне нашій нації. І якщо ці чотири проходять через всі, то в кінці, я зараз вже два місяці сьогодні, якраз два місяці, як ми працюємо, от, то ми спостерігаємо, як люди пишуть відгуки, вони навіть деякі плачуть, деякі кажуть, якщо би був такий музей, у нас би війни не було, у нас би була інша нація. Тому багато, що ми заложили, ми відчуваємо, що ми правильно зробили. І якраз оця ідеологія, це є стержень, на чому побудований нас музей. Тобто така лагідна українізація, так якраз не примусова, а якраз пояснення свого коріння. Ну, можна так сказати, так. Але ми по-іншому це висловлюємо. Ми кажемо, що це якби новий погляд на історію України та наших пращурів. Новий погляд. Історія не міняється, але по-іншому на неї дивимося. Так, а ми знаємо, що музей непростий. В музеї ви застосували саме сучасні технології. Музей у вас працює у 5D-форматі. Розкажіть детальніше, що саме і чому унікальність цих фігур, які там представлені? Тільки фігур. Дивіться, я почну трошки з іншого. За цей час у нас було багато делегацій за кордоном, і були якраз музейники з Нідерландів, з Америки, були чехи, то із Росії були, з Білорусі. Вони кажуть, що і наші співвітчизники, які їздять по різних музеях, вони кажуть, що такого музею вони не наблюдали, щоб він був такий інноваційний, мультимедійний і вкупі мав то, що має наш музей. От здивовані, дехто каже, ущипніть мене, я в Україні чи ні? Та, там були такі американці. Так от дивіться, в чому? У нас заложені три музеї в одному, якби. Так. Один музей – це музей фігур. Це 30% всього контенту музею. Угу. Там є 100 фігур, зараз буде у нас 110 їх. Вони виготовлені по сучасних технологіях, по яких іще мало хто виконує у нас свої технології. Відображають повністю людину в всіх деталях, що зморшки, там, прищики, все є. Там вени на лбу, там на лобі. Так. Але вони якби зроблені всі по історичних даних, тому що у нас працювало 37 вчених, 51 наукова організація і 63 музеї. Працювали 5 років. І тому на кожну експозицію є цілі научні, наукові такі описи з підписами, з печатками інститутів, підписи вчених. У нас немає ні одного слова, де вчені не підписались під тим. Це у нас є то, що в інших музеях немає. Чому? Тому що в інших країнах історію не перекручували, не крали. А у нас це, то ми мусимо показувати, що це не автор музею там, або художник намалював, а це зробили вчені. І дивіться, якщо у нас є 26 експозицій, то у нас є 26 груп вчених, які спеціалізуються на своєму. На саме тому періоду історії, так? Ага. Так, і тому навіть ті вчені, які там були, потім вони дивилися, то вони вивчали один у одного. Тому що він не може бути спеціалістом кругом. У всьому, так. Так от ці фігури стоять, вони в мизосценах. Не як мадам Тюсо стоять окремо, і ти навіть не знаєш, хто він є, маєш впізнати. А воно в мізисценах історичний контент є, або якщо нема, то ідеологічний. Що таке ідеологічний? Ну, наприклад, Друга світова війна, коли була, у нас у Берліні, там є Берлін, Рейхстаг, і там стоять 8 фігур. Вони ніколи, може, і не збирали, ну, точно не збирались разом там, але вони підходять цей історичний контент. Або духовні будівничі. Там між ними 450 років. Петро Могила, Сковорода, Шевченко, Леся Українка, Котляревський, буде ще Франко. Але вони якраз підходять під той контент ідеологічний. Це вони стоять. Далі є паспорт такий, де написано короткий сюжет на двох мовах – англійська-українська. Є фотографії цих фігур і написано, хто вони такі – на англійській і на українській мові. Але через QR-код ви на них можете зайти і на 8 мовах можете читати більше інформації про ці фігури. Це теж такого немає. Але крім цього, що вони в мізосценах там якихось рухів, дехто підмігує, там дехто здоровується з вами. Не лякаються від відповідей. Ну, трошки несподівано може бути. Володимир Великий питає, чи ви хрещені. Це є, а саме ще головне, що через медіогід, який у вас є наушник один тут, ви чуєте, як вони спілкуються з вами. І 60 фігур, от, вони якраз спілкуються із відвідувачів. Наприклад, Володимир Великий. Коли ви нажмете на нього там кнопочку, то він каже, що впізнали? Так, я Володимир Великий, то, що хрестив Русь. Але хочу вам про інше сказати. Хочу висловити велику вдячність своїм нащадкам. Знаю, що зараз звуться українцями. За те, що вони не схибили і не зійшли того шляху, що я вказав. А це християнство та європейський вибір, європейська родина народів. А на Петлюру, він коротко каже,
Любі мої друзі, нам не страшні ті заморські воші, нас достають свої гниди. І ми бачимо, що зараз така ситуація, що все повторяється от історично. Історія каже, наука, яка нічому не вчить, так, на жаль. Тобто так, це є один музей. Другий музей – це є великі діорами, 5 метрів висотою, десь 8 метрів шириною, де 3D вони надруковані, але на них іще йде проекція. Де там хмари, можуть там птахи літають, якщо там бій, там видно такі постріли, видно дим іде, горить щось там, конниця бігає. І там ще є звуки, звуки війни, як хрещення, там чути, як митрополіт молиться, як дитина там плаче, бо холодна вода, як ці занурюються в воду, звуки є. І в багатьох є запахи. Там травою, там кавою, де винахідник кави, Юрій Кульчицький, наш земляк, да, от, із Галичини він там. Або там війна, там бій йде, або ми, і там порохом і димом пахне, там, ну, наприклад, там в АТО, в ДАПі. Тому там є звуки, запахи, проекція і 3D-фігури. От тому воно 5D. А третє, у нас є інформаційні ще. Інформація йде, де надруковані в нас тексти, надруковані мапи, картини. Знизу йде таймлайн, там цифри, наприклад, Володимир Великий, коли народився, що він зробив, там датами великі, і коли аж помер. І ще є такі невеличкі, як цукерки, такі метр десь шириною. Там є книжечка така, і з книжечкою школяр там сидить так. І там текст для дітей, де психологи і педагоги склали тексти для дітей, щоб вони могли на своєму рівні розуміти ту експозицію, що не треба їм все читати, там все зжато і так на дитячій мові. Але там ще є тачскріни в кожній експозиції, в кожній цій епохі. Є тачскрін, де про ту епоху можна дуже багато інформації набрати. Є проекції, є мультимедійні екрани, де там є багато документальних роликів, де є інші герої. Є телефони, де можна послухати розмови, як розмовляють із бійцями в АТО. І ще багато є інших, не буду розказувати, треба прийти подивитися, мультимедійні такі різні. І це третє. І оці всі три ми наложили, то, що ще не накладував майже ніхто, тому що такого ми не бачили у світі. І ми їздимо, і наші друзі їздили, і ті, які приходять, вони кажуть, що такого не бачили. У нас над музеєм працювали не тільки ті вчені, а працювали дуже багато, 7 психологів, які працювали, біоенергетики працювали, працювали художники, там копірайтери. Психологи. Ну, дивіться, психологи, коли ви будете приходити по нашому музею, то ваша психіка буде так, ви будете отак, а потім вас зажме, а потім вам буде цікаво, а потім вам питання зайдуть. Спеціально так робили. Це і кольорами, де додавали запаха, щоб вас занурити туди. Емоційні стани, емоційні стани, і яким шрифтом писати? Тут великим, а тут маленьким, то, що важливо, великим. Під тим ми підписували потім якусь цитату великої людини, щоб це підтверджувало. Якщо не хватало, не вистачало, то ми давали, що звук, хтось поздоровився, або хтось підміргнув, щоб вам там веселіше стало. Тому ми так старалися зробити, щоб ви попали, як, знаєте, таку, як в казку. От, і та казка якраз вам дала змогу узнати історію свого народу за 1600 років. Зробила вам таку, знаєте, як борозду таку в вашу мізку, але жовто-синю. І у вас багато буде питань, вона буде пуста. І коли будете виходити з музею, то ви будете розкладати ту інформацію, яка вже була в ту борозду, а де що будете шукати, ви вже будете під тим кольором її заставляти. І вона у вас потім заповниться, але вже інформацію, яку треба було додати, тому що у вас з'явилось багато питань тут. Тому, тому тобто, працюють психологи. Повертаємося в правильний ракурс бачення нашої історії, так? Ну, дивіться, у нас на вході в музей, у нас написано, в нашому музеї ви можете ознайомитися з історією українців та їх пращурів. Все побудовано на науковому підґрунті і ґрунті з великою кількістю фахівців. Але ви можете мати свої знання, свої думки, і ви можете вибрати самі, хто для вас тут герой, а хто ні. Тому що ми нікого не заставляємо. І ще у нас такі, у нас три рази це повторяється по музею. І ще у нас повторяється, що у нас же музей встановлений української нації. І нещо написано, українська нація не по крові, а по духу. Це всі національності, які тут проживали, проживають, будуть проживати, які виборюють незалежність, розвивають її, творять тут. Це все наша нація. Тому у нас там етнічних є дуже багато. Татар, вірменів, росіян, а вони українці великі.
А я маю ще таке питання. Ви казали, що ви працювали саме з істориками, вони дійсно робили дослідження. От саме риси обличчя. Тобто ми можемо побачити справжнє обличчя Лесі Українки, Івана Франка, так? Богдана Хмельницького, так. Ярослава Мудрого. Навіть так. Так, дивіться. Дуже багато досліджень робили вчені і до цього. І деякі, та ж Леся Українка, є картини, є репродукції, де її можна, і є описи. І коли складали з описами ті, які займаються, ну вони там 30, 40, 50 років займаються тільки Лесією, наприклад, то вони це знають, і ми до них зверталися. А є такі, наприклад, той же Мазепа. Ніхто, росіяни зробили так, щоб ніхто не знав, як він виглядає. Ну, Петро І надав наказ, анафему там належали. Його знищували кругом. І тільки півроку назад знайшли на дзвіниці барельєф, який вивезли з України, там був барельєф. І друге, це коли він же римський князь Римської імперії був, і коли йому це вручали, то один з художників намалював був той прийом, і теж там було це. І тільки з цих двох вчені знайшли, як він виглядів. Дуже багато було, що не знали, як виглядали наші князі, і тільки по черепу в цьому і в Польщі, і в Норвегії. Досліджували ці черепа, і це навіть зараз є на іншому каналі, є фільми там «Вкрадена історія України», і вони це навіть теж показують, але у нас є ті вчені, які тим займалися, вони теж це показували. Тому дуже багато є уже нових даних, які ми застосували, а є ті, які були, тільки їх, ну, наприклад, Шевченко. Всі бачили Шевченко в такій кучмі, такі великі, і в такому кожусі, він такий здоровий дядько. А в нас він стоїть такий стройний, молодий, і стоїть в мундирі російської з орлами. І дехто мені питає, чого він з російськими орлами? А він був, а тоді отримав, 28 років було, він отримав академіка Санкт-Петербурзької академії, коли він після заслання з Казахстану. Він в засланні не міг був товстий бути, там він в солдатах був. Він був стройний, і тому ми так показали. І якщо зрівняти з його автопортретами, там, то видно, що ясно, що одне лице, він сам себе малював. Тому у нас немає ні одної фігури відомих, які зроблені не з науковим дослідженням. Але є у нас козаки, наприклад, воїни, то тих ми не робили. Ми їх, ну, він не грає ролі, то ми робили з деяких із акторів, своїх знайомих. От. Тому їх там ставили. Їх небагато, але є. А скажіть, можливо, якась з цих фігур для вас особливо там важлива або улюблена? Можливо, там щоб більше всього зусиль на неї витратили? Ну, зараз, як так сказати, то перші фігури були дуже важливі, тому що на них ми тренувалися. І багато їх знищили потім, тому що не такі вони виходили, як нам потрібно. Але якщо так брати, то для мене деякі фігури, будемо казати так, духовно і інтелектуально ближче. Ну, наприклад, я навіть хотів таку програму на телебаченні домовлятися, щоб Грушевський вів передачу, або в Ютубі він вів, і він розказував, які помилки вони робили в ту Українську революцію, щоб ми не повторили. Тому для мене він як історик цінний, але, знаєте, і для мене це дуже важливо, і для чого, що вони зробили тоді помилки, між собою не могли домовитися, і потім, поки не прийшли комуністи і не зробили так, як вони хотіли. Але ми тоді, знаєте, що більше втратили? На той час, з 18-го року по 32-й рік, наприклад, був, три рази більше, ніж Україна, була держава українська, зелений клин на Дальньому Сході. Угу. І Сахалін, це потім, сірий клин, це кусок Казахстана і Сибір, жовтий клин, це європейська частина, і бордовий клин, малиновий клин, це де Кубань, і кордони були аж до Каспійського моря. І тоді це були держави, до 26-го року дві, а дві до 32-го року існували, з українськими мовою, з прапорами, з печатками, з усім. Якщо тоді би на території України не получилось, от то, що, ну, получилось, то, може би, і там були українські держави. Тому для мене це дуже важливо. Ну, і ще для мене важливі такі гетьмани, як Виговський, як Мазепа. А чому?
Ну, Виговський, наприклад, заключив угоду про створення першого Євросоюзу. Туди мали війти Речь Посполита, Велике князівство Литовське і князівство Україна. Вони заключили угоду, щоб створити одну державу. Що це показує? Це показує, що всі признавали, що це європейські народи, що це одне, і тому вони об'єднувалися, що це одні корені були, і вони це знали. Або, наприклад, ну, потім там цар послав війська, їх розбили там під Конотопом, це у нас побачити. Або той же Мазепа, який дуже багато що створив. Тож для мене він має велику... А саме такі, де, ну, будемо казати так, без великих роздумів, але горжуся, так маю таку, що у нас був князь Святослав Хоробрий, або князь-завойовник. Угу. Він створив величезну імперію на всю Європу. І воював 16 років до 32. 32 його там отравили. Але це мужня людина, яка настроїв армію, одну із кращих, що він сам був таким, знаєте, аскетом. Що його справжній воїн. Справжній воїн. Тоже мені так. Він носив таку косу волосся, як у скіфів. І одна із версій, чому козаки наші називали себе козаками, це тому, що косаки – це косаками. Коса у них була, косаки. Специфічна зачіска. Так. Шановні глядачі, я зараз маю нагадати вам, що далі наша трансляція триватиме на сайті П'ятого каналу, а також у Ютубі П'ятого каналу. Залишайтеся з нами, далі ми дізнаємося, яка реакція у іноземних гостей на наш чудовий музей. Давайте продовжимо дуже цікаву розмову все-таки про нашого князя Святослава воїна. Тобто, і взагалі, він загинув рано, наскільки я знаю, якщо я правильно пам'ятаю. А що зробив? Він рано загинув. 32 роки, так, да, його отруїли. Так. Але Грушевський про нього казав, що це перший козак на княжому троні. І от його ніхто не може присвоїти собі. Наших князів присваюють там деякі там сусіди наші, а його не можуть. Із-за того, що він отой має оселедець такий. Угу. Але коли козаки почали вже там свою діяльність, то вони як воювали, захищали і там від нагайців, від татар свої території, ну, які з дикого поля там набіги робили, то вони їх почали називати також козаками, але із-за того, що із тюркського це козак, це вільна людина. Тому от, ну, є більше знає то це, а із історичного, там, якщо розібратися раніше ще, то говорять, що є й така, що як косаки. Тому у нас в музеї наші екскурсоводи розказують то, що історики нам написали, а деякі легенди, вони кажуть, це в виді легенди є. Наприклад, там. І вони їм розказують деякі легенди, щоб було, може, цікавіше, може, нам було більш гордість. Хоча історики це не підтверджують. Так же само, як в нас же є, що підтверджує, що Київ заснований в 482 році. Але багато істориків кажуть, що йому більше 2000 років. Угу. От. Тому ми це не можемо казати, але кажемо, що є деякі історики. І, якщо глубже хтось хоче, то ми там говоримо. І в нас є багато таких людей, які приходять, задають питання. Ну, наприклад, не по цій темі. По цій темі у нас все є, і наші екскурсоводи знають. То ми їх записуємо і робимо потім зустріч. У нас є конференц-зал невеликий, і де набирається питання, ми потім їх запрошуємо туди, приходять туди 2-3 вчені і з ними дискутують. Угу. Тобто, що дискусії, тому що ми не можемо за вчених робити їхню роботу, і це буде некоректно. Якісь висновки. А розкажіть, будь ласка, ви казали, що іноземці все-таки були вже у вас в гостях музею, і які враження? Ну, по-перше, що я, ну, як я дивлюся і більш замічаю те, що мені цікаво. От. Перше, що вони дивляться на виконання музею, і вони що мені казали? Що, знаєте, вас можна поважати, каже, мінімум 3 рази. Я кажу, за що? Перше, що у вас є така нація з такою історією, дуже мощною, такою, що вона хватить на декілька, каже, націй. Друге, що ми можемо вам подякувати, що є такі люди, які це знають, цю історію, вони дорожать нею і показують іншим. А третє, ті команді, яка має такі мізки, руки, що вона могла це зробити. Так оце мене перше цікавило, вони так казали. Потім у нас були недавно, на тому тижні, МЗС приводило 15 послів, і вони там проводили свій захід. І от, ну, там деякі посли це сказали, а потім підтвердили, якби всі. Ну, вони таким одною думкою, що всі екскурсії в Києві
треба розпочинати з нашого музею, музею встановлення української нації. Тоді люди, які виходять, вони по-іншому дивляться на Україну, по-іншому вони бачать ті музеї, і вони складають уже все в хронології, бо вони вже мають матрицю, куди тільки складати, каже. І тоді їм все зрозуміліше, і цікавіше, і рентабельніше використовують свій час. Це мене цікавило. От і друге, що деякі були горді, наприклад, літовці, молдовани, бо вони побачили там свою історію. І навіть турки, коли до нас приходили, от привозили зараз там заступника міністра оборони, там і проводили, от недавно, то їм показував, там теж є, але там є, що козаки завжди їх там перемагали, там поставили. І так було так, якось ми хотіли так це згладити. Вони кажуть, ми це знаємо, каже, от їх дуже цікавила Русь, їх дуже цікавив визвольний рух. І вони там розпитували багато. І вони теж казали, знаєте, ми цього не знали, каже, але це достойно. Це достойно і ну, то, що ваші предки робили. Це було цікаво. Потім був у нас етнічний українець, але він родився в Канаді. І там же діаспора, але старенький. І він був біля мапи. У нас є мапа така велика, де всі області, і там засипано в кожній області своя земля із тої області. І в нас можна такі мішочки, можна взяти мішочок, там заплативши 30 гривень. І там написано «Оберіг українця, рідна українська земелька». І він ложечкою набирає собі землі і може взяти з собою. А зав'язочка вийде прапорця українського. І він стояв на колінах там і плакав. Потім він каже, я тепер хоч знаю, що на моїй могилі буде кусочок України. От. Так, це дуже зворушливо. А скажіть, будь ласка, ви працюєте, ви казали, що у вас є експозиції і спеціальне пояснення для діток. Ви працюєте зі школами? Так. У нас ми працюємо з школами, а із 15 жовтня у нас запускаються дитячі програми. Програми, які окремо є Русь, окремо, ну, окремо 6 епох, окремо. Вони, щоб не весь музей, а вони будуть 50 хвилин тільки в одній. По частинам. Так, в одній. І там є розбиті вони на 6-11 років, на 12-13 і 14-18. Це просто для їх легшого розуміння, так? Так, і там будуть працювати з ними аніматори, психологи і викладачі. Ага. От, зразу буде група. І у нас ще є в класі, де майстер-класи, квести там ще будуть проводитися, і вони можуть отримувати грамоти за це. І коли вони отримують і 6 тисяч, хоч 4 грамоти, вони можуть поміняти на диплом патріот України. І тоді він має право 10 років ходити безкоштовно і приводити одну людину туди безкоштовно, якщо це перша категорія. Друга – 5 років, а третя – рік. Але перша і друга категорія має право проводити екскурсії разом з нашими екскурсоводами і отримувати за це ще кошти. Отак, це ще так. Маленький бізнес. А взагалі для дорослих скільки вартість квиточка? Дивіться, у нас, щоб про вартість сказати, треба підійти до цього. Дивіться, у нас 1800 метрів – це тільки експозиції. І якщо зараз взяти музеї в середні, в Києві, в середні музеї, там є декілька великих таких, вони мають 100-150 метрів квадратних. Тобто це в 10 разів більше? А це 12-15 разів більше, ніж це. Якщо там беруть 30 гривень або 50, то якщо б вони подивилися, у нас 25 музеїв, то треба було заплатити такі гроші. Це раз. Друге, що у нас є один день, останній вівторок місяця, у нас безкоштовно приходять всі пенсіонери, так. Інваліди перша-друга група і багатодітні сім'ї. Кожний день безкоштовно приходять діти до 6 років, музейні працівники, вчителі історії або завучі по направленню приходять безкоштовно, і священники. Це вони не платять гроші, тому що вони далі проводять якби, цю інформацію. А тепер кажемо, що якщо людина приходить з 9 ранку до 10, то 20% від квитка нижче. Знижечка буде, так. Якщо це приходить група, від 24 і далі, теж 20% знижки. А тепер ціни. Дорослі у нас коштують 220 гривень. Діти і студенти, крім військових курсантів,
160, а військові курсанти і всі соціальна група, пенсіонери, атошники, там, інваліди, всі, які в них в свій день прийшли, то в них є 130 гривень. І екскурсії в нас є ще платні, що вони можуть брати там екскурсія на групу 400 гривень, є 600 гривень. І в нас є аудіогід. Ви можете взяти аудіогід, такий телефон, де ви і бачите, і чуєте через нього. Якщо українська і російська мова, це 75 гривень. А якщо це іноземно, то це 100 гривень. А там 8 мов. І в нас люди знаходяться в музеї від 1.5 до 4 годин. А питаннячко, якщо ми беремо екскурсовода, чи можуть екскурсоводи розповідати іноземну мову? Чи не тільки іноземною? Так, так, не гід, а саме людина. Так, у нас є, поки є у нас так. У нас є екскурсії на іспанській мові, на російській мові, на англійській мові. І зараз людина там до тренуються на французькій. Але ми заключили зараз угоду із гідами, з гільдією гідів і екскурсоводів, які дві організації, де вони і знають мови. І якраз от на цьому тижні ми вже їх акредитовуємо. Вони здають нам заліки, вони отримали матеріали на кожну експозицію, вони мали вивчити. Зараз вони заліки здають нашим працівникам, потім мені і замдиректору по науковій роботі. Як вони тільки здають, ми підписуємо, вони мають право приходити і своїми групами, і ми їх будемо визивати, щоб вони проводили із нашими, хто до нас приходить. У вас дуже серйозний підхід, глобально так. А скажіть, будь ласка, просто як порада людини, яка створила цей музей, скільки часу потрібно, щоб оглянути всю експозицію, щоб люди собі могли планувати? Ну дивіться, от ви коли ходите в супермаркет, там дуже багато товару різного. Але ви маєте невеличку корзинку свою. І от набираєте свою корзинку, кожний. Так у нас, якщо подивитися весь музей, мені, якщо я знав це все, я прочитав тільки все, подивився, мені хватило 12 годин 36 хвилин. Ох. Тому людина, коли заходить, вона менше, ніж півтора години, вона не зрозуміє музею. От. Півтора години це треба розраховувати. І до трьох це нормально. Тобто середньо буде десь 3 годинки розраховувати. Так, середньо щоб... від півтора до трьох. Але у нас є, коли от день безкоштовний, то у нас є пенсіонери, які вже приходять до нас четвертий раз, бо у нас було перший і останній понеділок, то у нас два було, а тепер ми робимо вівторок тільки. То вони бувають там по 6 годин. От, вони все читають, дивляться, там, ну, теж скріни вони не дуже. А так всі монітори, бо на моніторі, наприклад, ще 40 є персон, яких не в фігурах. І вони через 15 секунд міняються, про них там інформація. Вони це дивляться. Тому, а деякі вже були у нас по 5-6 разів. І платять кошти, і заходять, тому що вони кажуть, нам це цікаво, ми хочемо це знати. Фотографірують, пишуть конспекти, там, студенти приходили, там виписують. Це дуже цікаво. У нас, на жаль, вже закінчується ефірний час, але маю вас обов'язково спитати, це перший такий глобальний проєкт, так? Саме історичний в Україні. Чи будете ви далі продовжувати? Якщо що, то що в планах найближчих? Чого чекати? Ну, дивіться, зараз я був у Львові, і зараз ми говоримо із деякими організаціями, які хочуть разом зі мною створити музей у Львові, який буде мати заголовок такий же «Становлення української нації», а далі «Історія міста в особистостях». Ага. І ми хочемо зробити від Данила Галицького і до сучасності. Тобто це вже глобально по Львову, так? Так, саме, по Львову. Саме історія міста Львова. Так. Ага. Є поки такі, ну, тут вже більш ми так нормально розмовляємо, вже маємо якісь домовленості. А приїжджали люди з Дніпра, то говорили по Дніпру також. І є в Чернівцях. Так як я з Чернівців, то там в мене теж є люди, які кажуть, давайте зробимо музей. Знаєте, який? Співоча Буковина. Знаєте, скільки співаків? У нас більше, ніж 60 співаків є, які дуже високого гатунку не тільки в Україні, світового, а й світового рівня. І музею співаків немає. Є музей художників є, а музею співаків немає. То ви будете саме музичного направлення? Тому що місто Станіслав, так, Івано-Франківськ називався? Станіслав – це Івано-Франківськ, Чернівці. Чернівці, так. Це от Буковина, Чернівці. Просто мені здається, теж цікава історія цих міст, бо вони… Так, так. Тому от заслуговують на пізнання, так. Тому розумієте, зараз музеї, які у нас є в Україні, більшість з них зроблена мінімально це 50-40 років назад. А технології були інші. І зараз людина бачить все по-іншому. Раніше ми на возах їздили, ну не ми, наші діди. А зараз на самолітах сверхзвукових там літаємо. І зараз, якщо нам сказати знову, давай до Львова або до Чернівців на возі, я відмовлюся. І так само я заходжу в музей, а там все як на возах. І мені то не цікаво.
Я не можу це дивитися. У мене зовсім по-іншому встроєн мозок наших дітей, внуків, навіть ваш вік, ви по-іншому це бачите. І якщо зараз ми зробимо по-іншому музеї, у нас буде прорив. А зараз, дай Бог, щоб у нас устаканилося в країні, до нас попруть дуже багато туристів. Тому що ми, як білі пляма на мапі Європи, боялися... Не розвідана. Є що відкривати. Так, і вони сюди прийдуть. А що ми їм покажемо? От їм треба показати. От я був у Львові і їм критикував. Я кажу, у вас багато музеїв, але мало що є про Львів. У вас нема про історію Львова. А давайте зробимо один, об'єднаємо це. І саме головне, об'єднати треба 8 державних утворень, які були на тих територіях, 8 таких великих націй, які творили ту історію. І показати, що це історія Львова. І якраз показати ту толерантність, терпимість, що нема ворожнечі, що так треба жити кругом. Оце показати. І тоді цей музей може об'єднати ті всі музеї на одну ідеологію. От, що це є історія міста. Тобто це буде така сітка, скажімо, така сітка музеїв, яка буде розповідати вже детальніше по містам, так? Так, це цікаво. Ну тоді будемо дуже чекати на нові звершення. А коли Львів плануєте запускати? То запускати, ми ще не розпочали. Ну будемо сподіватися, що найближчим часом. Я рада ще раз представити мого шановного гостя. Нагадую, що нашим гостем в ефірі сьогодні був автор та керівник проєкту «Музей становлення української нації». І будемо сподіватися, що це буде не один музей, а ми будемо майже в кожному місті. Тому що у нас історія дуже різнобарна, ми маємо її вчити. І вам я бажаю натхнення і обов'язково будемо гостями ваших закладів. Дякую. До зустрічі. Чекаємо. До зустрічі.